тоді державний виконавець зобов'язаний стягувати з такого горе-батька виконавчий збір в розмірі 10%, який зараховується до державного бюджету. Але тут законодавець, скажімо, чуть-чуть розмежував порядок стягнення виконавчого збору на загальних підставах, оскільки він стягується на загальних підставах пропорційно. То з метою, знову таки, захисту прав дітей, законодавець тут прописав, що виконавчий збір по такій категорії справ стягується лише після того, як буде погашена заборгованість по аліментам. Тобто виконавець, як тільки рік заборгованість виникла, зобов'язаний проводити розрахунок аліментів і одночасно 10% виконавчого збору, але знову таки ж стягнення його проводиться лише після того, як буде погашена заборгованість по аліментам. Це також така, скажімо, кардинальна зміна в законодавстві. І знову таки, це ще більше навантаження на боржника. І навантаження на боржника, тобто деякого його стимулювати до таке виконання свого батьківського обов'язку і погасити заборгованість. Законодавство нам сьогодні зробив максимально невигідно не сплачувати аліменти. Ну хто має?